Це кульмінація кар'єри! Гірше не буде ніколи. Ми більше не боїмося бути разом. Ворота гейтс. А я поки поїм сир. Пані та панове, я вас вітаю, можна ще поаплодувати, пошуміти, вау! Так, ось що зараз буде відбуватися. Перш ніж ми почнемо, ми з вами трохи поспілкуємося, поговоримо. Відразу кажу, я не буду спілкуватися з тими, хто цього не хоче, тому 80% з вас зараз такі, фух, заєбісь. Але для початку давайте трохи прокинемось. Чудове відчуття. Просто неймовірне. Давайте з кимось поспілкуємось. Я вас вітаю, пані. Так. Ви не проти поспілкуватися? Ну ладно, звучить ніби я не хочу. Будь ласка, не треба. Ви хочете питання ЗНО? Вау. Але я підготував він ще не ЗНО. Давайте почнемо з питання, як вас звати? Марина. Марина, обласка Марині. Давайте їй поаплодуємо. Окей, я підготував, можливо, ви чули про такі відомі 36 питань, які допомагають наблизити одне до одного. Тож давайте пройдемося по деяким з ним. І так, перше питання. Марино, скажіть, будь ласка, я нагадую це питання для того, щоб зблизитися з незнайомою людиною. Перше питання, скажіть, будь ласка, Марино, коли ви срете, скільки саме вам потрібно туалетної бумаги, щоб відчуватися комфортно? Ми можемо почати з іншого питання. Марино, ви срете? Давайте друге питання. Я вже його казав. Скільки туалетного папіру вам потрібен рулон? Весь рулон? Весь рулон? Щоб показати скільки? Так, когось є рулон? Марино, я трошки підзаїбався, поки біг. Тож давай, блядь, показуй. Скільки саме туалетного паперу? Просто скажіть, коли мені зупинитися. Закрутити назад? Так. Марино. Давайте так, я даю все це вам. Так. Тримайте опаски Марині, давайте їй поаплодуємо. А це виходить, я залишив собі. Це коли я буду плакати після цієї імпровізації. Так, Марино, чим ви займаєтесь, якщо серйозно? Ви вчителька. Ось знаю, що вам так багато туалетного паперу. Все дітям, правильно я розумію? І ви працюєте з дітьками. Добре, а з дітьми ви працюєте? Вони однакові, так. О, вас звільнять, так. Як добре, що ми це знімаємо. Що ви кажете? Ви думаєте, я зараз буду срати, чи прямо зараз мені потрібно? Залежить від того, які питання далі? Скільки вам потрібно паперу, щоб... Щоб що, Марино? Щоб що? Скільки мені потрібно паперу? Мені потрібен не папер, мені потрібні ви. Але з рулоном туалетного паперу. Ну, дітям ви готові допомагати, а мені ні. Нехай. Така ви людина. Тож, мені насправді 8, якщо вам цікаво. Можете займатися мною. У вас є хлопець? У вас нема хлопця? Ну, шкода. Так. Рухаємося, да. Ви сказали, не шкода. Вам не шкода. Зазвичай так кажуть після стосунків, які закінчилися невдало, і людина така, блядь, більше ніколи в житті. У вас так було чи щось інше? Я правильно розумію, перше питання, яке він задав на побаченні, було...
скільки туалетного паперу. І ви такі, цю хуйню більше ніколи в житті. Краще піду на якесь імпровізаційне шоу. А як звати вас? Мене Ілля звати. Ілля. О, молодець. Не Олег. А ви знайомі з ним? Ні. Хочете познайомити? У вас є дівчина? Ось його дівчина. Ви так швид... Як швидко Марино зрозуміла, чи є хлопця дівчина? Прикольно. Так, а ви його дівчина, правда? Ні, ви кажете ні. Ви на першому побаченні? О, і тут. О. А хто був ініціатором цього невдалого вчинку? Ви були ініціатором? А ви раніше бачили це шоу? Давайте відверто, Ілля. Я буду з вами максимально чесний, як чоловік з чоловіком. Після цього шоу не те, щоб їбуться. Це не те шоу, після якого вона така, так романтичний вечір такий був, давай проведемо його разом. Все, що вона буде пам'ятати після цього вечора, це... І це не про ваш ху... Ілля? Нетривіальні питання. Яким є найбільше досягнення в вашому житті? Ні. Ну, хоч приблизно, хоч щось, не знаю, зводив дівчину на королі крінжу, чи... Я ще не дожив своє життя просто. Угу. Вот. Сьогодні плануєте закінчити, чи... Дивлячись, які питання у вас далі. О, до речі, у вашому домі, в якому все ваше майно, спалахнула пожежа. Ви радієте, я бачу. О, блядь! Уже цікавіше. Ви вже врятували своїх близьких та хатніх тварин. Ніби вони у вас є. Три кота. Ого, серйозно? Ось і... Ось і найбільше досягнення в житті. І тепер у вас є час, щоб винести з вогню ще єдину річ. Лише одну. Що б це було? Па. Давайте по крипті. А що у вас там з криптою? У вас є гроші? Дівчино, вибачте. Я маю навички, щоб зробити свої токени. Почекайте, ви вмієте заробляти чи робити свої? Бо є велика різниця. Між заробляти і... Та я сам гроші напечатаю зараз. Мільйонером буду. Ні, мені платять за це. Вам платять за це? Так. Да. А хто ви? Вчителька молодших класів. Валерія, як ви ставитесь до цієї відповіді пана Іллі? Чи не занадто меркантильно, на вашу думку? Він міг сказати ведмедика. Він міг сказати все, що завгодно, але він вибрав гаманець. Чи підходить вам чоловік з грошима? Так, давайте рухатися далі, тому що навіщо нам чекати відповіді Валерії? Врешті-решт вона всього лиш жінка. І так. Це кульмінація кар'єри в королях крінжу! Гірше не буде ніколи, хоча, почекайте, у нас все ще шоу попереду. Опуски цієї пані! Пані та панове, я дякую вам за спілкування, невдовзі початок. Що ж це, шоу комедійної імпровізації «Королі крінжу», раді вас вітати! Що ж, ось вони, чотири справжні імпровізатори на цій сцені. Антон Станюк! Пані та панове, зазвичай на початку, коли ми представляємо одне одного, ми трошки жартуємо, але сьогодні я хочу кинути виклик перш за все собі, в тому числі моїм колегам, і спробувати зіграти всі етюди без ненормативної лексики. Тобто зіграти всі німі етюди цього вечора. Хорош. Олександр Качура!
Доброго вечора усім. Мене звуть Олександр. Нещодавно я також врятував кота, але не в пожежі, а з ветеринарної клініки. Йому просто ось збиралися каструвати, я його забрав. Тільки тепер його шукає хазяйка. Так, В'ячеслав Ніконаров! Всім привіт! А я ось подумав, якби в мене вдома була пожежа, якби я вже виніс всіх собак і батьків. І була б тільки одна річ, яку я б міг би винести, я б виніс вогонь. Хорош. І мене звуть Свят Зарикевич. Значить, бухають якось вас там... Окей, переходимо до імпровізації. Ви готові? Тоді підійміть, будь ласка, руку людина, котра може згадати першу імпровізацію. Двоє айтішників припинили кодити і створили музичний гурт «Полуничні кодики». Музики було недостатньо в цьому вечорі. І так, під ваші описки, наступна імпровізація. Два айтішники, котрі змінили професію. Поїхали! Борис, слухай, що там наші сусіди не заспокоїться, гремлять. Вже ж це апостол не може уснути наш. Я тобі їбало відкажу. Піди розберись, ти мужик чи ні. Іди, дай їм. Давай, зберись. Давай. Дай я тряпка. Тряпка, полова. Вимий тут це, я піду розбиратися. Тим часом в сусідній квартирі. Я тобі їбало відкушу! Я перший хотів тобі їбало відкусити! Так, давай по порядку, ще раз подожди, як на цей трек, значить. Я тебе намажу сметаною і... Углекислим газом! Да, і відкушу пів'їбала, бо ти моя полунічка. Ти моя полунічка, я зроблю криптокошельок з твоєї монети. Ти будеш в мене як французька багета. Хорош, блядь, це треба... Бинь! Так, зараз подожди. Треба поставити інший дзвонок на двері. Цей дуже роздратований. Хто там? Вітаю, це я, тьотя Лариса. Ваша сусідка зверху. Ларисо, давай. О, це якийсь юг, це до тебе. До мене? Да. Можете відкрити двері, я вам щось скажу. І Борис, це Борис ще. Лариса і Бориса. Це тетя Лариса, ось та йобнута сусідка зверху. Да, з неї йобнутий Борис. Да, навіщо її відкривати, я боюсь її. Швидко відкривайте. Ми не будемо вам відкривати. Не будете? Ні. Та ми. Що ви хочете? Швидко, це Борис. Борис? Може це ж це допомога. Борис це завжди допомога. Допомога собі, давайте. Що ви хочете? Ми хочемо з вами поговорити по-нормальному, по-людськи. Мені здається, вони обманюють нас. Ми зараз будемо просачуватися в лінію між дверима. О, Господи, вони кажуть, ти чуєш там? Давай, Борис, давай. Я тряпка! Я зможу! Він просачується, сука! Блядь! Подожди, Борис, не вставай! Ще б отут покрав трохи. Зараз, вибачте, будь ласка. Це мене спіці натекло трохи. Все. Талановиті. Хто, мені Україна має талант. Ви в своєму розумі, що ви робите? Це все він придумав, це не я. У нас апосум не спить треті сутки. Апосум? Мусите вілі апосума, бо я не можу рожати. А у апосума 13 сосков. Ми збираємо молоко з нього, ще живемо з цього. Що 13, що не парник? Стій. Це, зараз. Як це 13 сосков в опосумах? Тебе це лиш, зараз цікавить. Залиш, це. Включіть біт хтось. Розкажи про опосума. Це хіт. Чувак, це хіт. У нашого опосума 13 сосков. Он не стар і не нов. Он глядит він у вікно. А там це сіре гамно. Сіре гамно, о, апосум, он апосам. Достатньо, дякую. Шибери-бери-бе-бам. Ні, це не хід. Ні. Це ход.
Як у Джастіна Біберіна, коли в нього голова горить. Ход! Ход! Хіба це ти згадав 2009 рік, блядь? Давайте не будемо поринатися в ці спогади. Значить... Ход – це як дох. Ход – дох. Це ж у нас так. Є така пісня. Ход стоп! Це як дох. Стоп! Дох. Стоп! Ми прийшли допомогти собі. Так. Допомогти вам. Так. Ми сусіди. Давайте дружити. Так. В кожного свої потреби. Він ми хочемо... якесь терпіла. Я не терпів. Терпіла? Да. Ти сказав терпіла? Да. Ти сказав терпіла? Да. Скажи ще раз терпіла. Терпіла. Сука. Я до тебе зараз, блядь, їду. Блядь. Я до тебе, блядь. Я зараз все. Я в тебе все. Виду, сука. Успокойся. Я в тебе витру все. Боля, не надо. Хто терпіла? Я проходив курси КВН. Так, стоп, стоп. Все успокоїлись. Друзі, ви прийшли сюди, тому що ми заважаємо спати вашому апосому своїми хітами, правильно? Мені погано. Ой. Що з ним таке? Води? Я за водою. Мені погано. Ні, я собі. Боря, говори зі мною. Хто я? Я Борис? Я швидко гарячий. Пийте воду. Це вода. Так, хто це буде витирати тепер? Хто це буде? Давай, повісь, пожалуйста. Ні, я більше не можу. Лариса, я більше не хочу так жити, я теж хочу грати музику. Я піду і покличу свою сестру-близняшку, яка працює в органах. В яких? Во внутрішніх. В нирках. Лариса. Ось стій тут. Лариса. Стій, що? Лариса, все, давай, йди. Я... Лариса. Одна нога тут. Да, да. Ага, кастет. Там. Да, да, давай. Так, ну... Слухайте, поки є час. Вона мені набридла. Окей? Я хочу грати разом з вами. Але, можемо. Чувак, вибач, у нас вже, ну, у нас такий кодекс є, що тільки якщо ти кодиш, ти можеш бути в полуничному коді. Кодером. Знаєте, хто я? Хто? Я Windows 95 зробив. Борис, ви що, не зробив чули? Windows 95. Так, да, швидко Борис. Мене раніше називали повільно Борис. Windows 95, повільно Борис. Борис Воротка? Борис Ворота, Гейтс. А, точно, це ж Борис Воротка. Борис, слухай, тільки ти тоді був без бороди. Я хто завгодний, тільки візьміть мене в гурт. Слухай, подожди, нам треба порадитись. Добре. Ну, цей парень вроді нічого, звісно, але той попередній, пам'ятаєш, як він співав? Ну так, да, блін, я просто думаю, що якщо він нічого не вміє і просто хоче втекти від своєї дружини. Він же нічого нам не співав про апостол. Це не поламає наш кодекс. Ми ж хотіли бути група полуничні кодики. Ми повинні кодики. Триматися свого кодекси. Кодекса. Да, полуничні кодики. Ти ж пам'ятаєш кодекс полуничних зараз, кодиків? Набираємо, тільки блядь, кодери, жодних не кодерів. Фруктовий салат ми, блядь, чи що? Я чув ваш... І вибачте, я чув вашу розмову. Він стояв весь цей час тут. Він все чув, чувак. У нього хороший слух, значить. Ні, у нас дуже маленька кімната. У вас однушка, я хочу вас в цьому запевнити. Справа в тому, що я вмію кодити. І мій батько, я чув назву. Доведи, що ти вмієш кодити. Вмієш кодити? У вас весь цей час в повітрі був ноутбук, вау. Зараз. Так. Ні, це просто тремтять руки, зараз. Стоп! Як його включити? Ну, там ось ця. Зараз потримай, треба було 3 секунди, все. А, зачекай. Розетка, ну так, да, воно на батареї працює якийсь час. Але зараз розрядиться. Включаємо, приїхали. Так, ну в пасіянсі він вміє грати. Зараз він... Все? Що? Так, так, я закрив ноутбук. Ти бачив, як він це зробив? Так, я в ахуї. Полуночний кот! Ми сьогодні будемо варити компот. Слухайте мене сюди. Хто сьогодні буде робити дріж? Це я, це ти і він. Ми хто? Ми полуночні котики.
Ми як маленькі котики, ми заходимо в квартиру і далі робимо свою справу. Ми не ганчірка, не терпіла, не якийсь там Білл Гейтс. Ми Лариса Борис і два тіпи. Йоу. Зараз Лариса прийде. Підіграйте мені. Блять, я не вмію підігравати, я вмію тільки кодити. Лариса! Лариса! Дуже погано! Йому погано! Лариса, йому погано вам! Мені зовсім погано! Єбать, Лариса, ти так, блядь, шевелишся, я в ахуї просто! Що ви з ним зробили? Лариса! Що ви з ним зробили? Мені чого, він це сам... Він помер! Вам краще піти додому, він помер! Ми самі його похоронимо, можете пішли питати. Денег тільки дайте на похорони. Добре. Лариса, я помер. Похорони зайоб, іди. Все. Все одно я його не любила. В сенсі. Хай самі порішають, я не знаю. Я... Ви будете тут дивитися, поки ми розмовляємо? Якщо хочете, якщо вам потрібно. Справа в тому, що я давно полюбила твого сусіда. Стоп! Так... Давай скажемо йому. Може, ти ще... А, це ви мені казали, да. Я думав, ні, його... Ні, я давно полюбила твого сусіда. Мого. А. Твого сусіда, тебе. Мене хтось буде хоронити? А, я думав... Ні. Це плінтус. Де? Похороніть його під плінтусом. Почекай! Ти не любила мене, любила його? Так. Весь цей час? Так. Два тижні, як ми тут живемо. Представляєш, як я отмучилась? Я теж тебе ніколи не любив. Лариса, ви та сама романтична однодневка. Два тижні пройшло. Ларис, я сказав, що я тебе теж не любив. Тобі все одно чи... Ви знаєте, Лариса... Ларис, блядь! Ларис! Ларис! Якщо чесно... Це шматки плінтуса, Ларис! Лариса! Я був... Секунду, одну секунду. Ларис! Ларис! Лариса! Який у вас сильний чоловік. Мізки відлетіли прямо вам в обличчя, він відбулося щось так. Я благаю, які мізки. Давайте потанцюємо. Ні-ні, це чудова пісня. Не добивайте його. Так. Лариса, я готовий бути з вами як мінімум ще два тижні. Але в мене є ще мій сусід по кімнаті. Треба з ним щось придумати. О! Я воскрес. Йобайо. Так. Давайте щось рішати. То ти Ісус? Я все це життя жила разом з Ісусом і не знала цього. Ось воно друге пришестя. На коліна. Хто? На коліна. Мені похуй, я гордий. Але я респект тобі. Господи, я предала тебе. Вибач мене. Ти моя Юда. Так. Я твій Ісус. Так. Я Борис та Лариса. Так. Ларис. Що? Давай разом грати в гурті. Ви візьмете мене? Так, назвемося православні полуничні кодики. Прошу, ви готові згадати наступну імпровізацію? Оплески цій людині. Так, прошу. І загадали розмовляти українською мовою. Так. Наступна імпровізація. Чотири мисливця за скарбами знайшли колодязь з бажаннями. Все, всі криницю з бажаннями. Гей, Толя, Серега, що ви, що ви? Гей,
Ей, чуваки, це вже не баскетбол. Хіба ми так граємося? А, ви мене розвели. Що, ми пішли в баскетбол грати, а я сходив на ту хуйню на Королів Крінжу. І як? Повна хуйня. Але мені сподобалось, я теж там був. Фух. Що, де наш четвертий дружання? І ліземо в каналізацію, як ми планували. А навіщо? Це він здається. Друзі, в мене якась сипь пішла по руках. Так що каналізацію ліземо, але до мене не підходьте. Поїхали. Ну, сип, не знаю. Олег, ми не хотіли тобі казати, але ми до цієї сипі не хотіли тебе трогати. Слухай, це... Ми стараємося, коли в каналізацію ліжемо, щоб хоча б 15 сантиметрів від тебе триматися. А ти когось гладив до цього? Ні, мене не було відносин вже давно, а очі пече. Може, ти бебру чусь погладив чи що? Дебру? Бебру. Бебру? Як у Бібера. А, ні, ні. Так, ладно, ну що? Слухай, в мене відчуття, ніби якщо ми підемо з ним в каналізацію, це все погано для нас кінчиться. Я думаю, лисий щось задумав. Ага, я думав, ти скажеш мені, що я заганяюсь. Ні, ні, чувак. Серйозно? Теж таке є штука? Да. Але... Я думаю, треба тримати на ньому... Увагу? Очі, так, да, увагу. Очі, очі. А цьому ти довіряєш? Я чую, блядь. Звісно, довіряю. Давайте зібрались, блядь, пожалуйста, давайте. Що ми беремо з собою в дігер нашу експедицію? М'яч! Нахуя? Баскетбол! Баскетбол! Я не люблю, я не хочу м'яч, я не люблю грати в баскетбол, чуваки. Я... Ей! Ей, мені не подобається ця гра. Ребятки, давайте так, завтра о 12... Давайте через 3 години зустрічаємося отут і беремо з собою всі потрібні штуки. Хорошо? 3 години добре. Ще чесатися. Через 3 години! Так. Ти взяв все, що треба? Та. Що в тебе в рюкзаку? Мася, чесотки, чисалка, гребінець, ця, губка. Понятно. А ліхтарик взяв? Хоп. Ні. Так, ну що? Я все взяв з собою. Я взяв рюкзак із каменем, який змушує тебе йти як дебіл. Ух ти! Це називається синдром дальшої подорожниці. А ліхтарик взяв? Світить. Світло, я бачу світло. Це ліхтар є під оком. Пацани, в мене іноді таке відчуття, що ніби з вами краще нікуди не йти. У мене, кстати, теж, слухай, піде, може, вдвох, блядь. Як? Ми ж готувалися, я ж теж здавав цей загальний гроші. Та ти навіть мазь не мажеш, чешешся. Слухайте, весь. Слухайте, а навіщо нам взагалі йти в каналізацію? Бо там колодець. Там... Як скарбничка бажань. Криничка бажань. Криничка бажань? Да. Ну така легенда. Давайте перевіримо, чи що. Ну, ти міг би загадати, щоб, мені... ти міг би загадати мені... щоб не чесатися, а ти міг би загадати, не будь долбойобом. Або чесатися. Це класна я тема. Я люблю це чесатися, це приємно. Ну, іди до нього чешись. Я пропоную так. Розділитися і по два піти. Да, ви нас доганяєте, якщо захочете. Він мені вже подобається, я думаю, що він цього чує. Ідіть, дурачки. І так, тим часом вхід в каналізацію. Так, ну що, ось люк. Давай, пора розкривати його. Диви, щоб ніхто не побачив. Всі закрити очі! Я казав тобі, може краще в центрі цього не робити. Все-таки Хрещатик, багато людей. Треба просто підгадати момент, коли нікого нема. Давай. Шаурма, кому шаурма? Давай, зараз! Всі відволіклися! Спускайся! Ну що, закрив? Я заплутався в рівнях. Що, блядь? Я ж перший поліз, я нижче тебе сижу, єбай. Ти нижче, нахуй. Фух, я на твоїй голові, все нормально. Все, давай, спускайся. Ти закрив, блядь, клюк за собою. Та, блядь. Фух, все, спускаємося далі. Це було принципово? Звісно. Тим часом інша пара мандрівників.
пропоную починати лізти. А ти впевнений, що це саме цей люк? Це унітаз. Ми напряму. В Гаррі Поттері? Так, дивився. Треба змастити себе олією. Вау, ти справжній маг. Чувак, я не я знав, знаю, що... про речі, які можна себе змащувати. Слухай, вибач, а як тебе звуть? Ми так і не знаємо один... А ми не просто так один одного не знаємо. Ти рожевий, я червоний. Це все, що ми про себе знаємо, зрозумів? Добре, червоний, я зрозумів тебе. Добре, рожевий. Не дотягуйся до кніпочки! Жми! Ноги витри! Вибач, я забув. Слава Богу, що в мене дуже довгі пальці. Тим часом біля криниці з загадуванням бажань. Ми дійшли. О, наконець-то. Вона реально існує. Навіть ні одного привала не зробили. Вау. У мене бутерброд з ковбасою з собою. Вау, та який бутерброд. Тут бажання, будь-яке бажання. Ти знаєш, що можна загадати все? Що, що? Я не знаю. Ну, я би це загадав якось. Ну, що б ти виніс, якби в хаті все палало? Що? Ну, уявив, в хаті все палає, що одне б ти виніс? Якесь бажання одне? Кошелек з криптой, блядь. Це якась хірня. Привіт. Опа, колодець. Я в щось уперся. Я ніхуя не загадував. Це точно не гамани з криптою. Пацани, це ви чи що? Вибачте нас не впізнати. Ми в цьому. Почекайте. Боже, він весь гамні, блядь. Ні, це маскировка. Так, ми поняли. Під окружаючу середу. Ми замаскувались гамном. Почекайте, ви з криниці вилізли? Як це так? Я не знаю, я просто опинився в чарівному просторі. Я тобі казав наліво, ти направо, направо. Слухай, я вперше в житті туди ліз. Так, так що ви вже загадали бажання? Та ні, ми... Опа. О Боже, це точно, це було твоє бажання чи що? А, ще ні, що це? На що ти це дістав? Я не знаю, звідки це в мене. Зелений, успокійся. Я не знаю, я... Ти про мене нахуя. Ти робиш, я з тобою, ми в одній команді протягли. Я себе не контролюю, я не контролюю себе. Я б йому не довіряв. Це колодець. О, Господи, колодець. Це вплив колодця. Бачите, я вже забув слово криниця. Це вплив колодця. Вже чешеться. О, ні. Ти вже загадав чесатися чи що? Вона все більше. Шокається. Чесотка стає все більше, я покриваюся якимись прищами по всьому тілу. Будь ласка, зупиніть це. Я не можу, я сам став прищем. О, Господи, він перетворився на прища. По-моєму, це апноє називається. Я читав про таке. Так, чого ніхто не загадує нормальні бажання? Колодязь, можна це, щоб був мир во всьому мірі, і вся русня здохла нахуй. Щоб вона здохла і чесалась. Здохла і чесалась. І ще, зроби, щоб група полуничні кодіри ніколи не почала співати, а коділа все життя. Це криниця. Я почула вас. Яке ще буде третє бажання? Третє бажання. Ти що, блядь, живий ще нахуй? Да. І я хочу залишатися прищем все своє життя. Це охуєнно. Не потрібно нічого, коли ти прищ. Бо як каже наймудріший, прищ, ти дищ. Так, наймудріший прищ – це Потап. Це точно ваше третє бажання. Я бачу, що з вами
труп вашого приятеля, можливо, ви хочете, щоб він воскрес? По-моєму, він же воскресав минулому етюді. Ні, давай, щоб лисо брові повернулись. Добре, нехай буде четверте бажання. Четверте бажання? Так, та все, давайте ще бажання. Четверте бажання, хочу, щоб тут з'явився вчитель Сплінтер, бо це каналізація, і навчив прища кунг-фу. Тебе що, повернулись брові? Краще б ти здох, але добре, це буде твоє четверте бажання. Давайте п'яте бажання. Ні, чекай, поки я не, ей, колодязь, не переконаюся, що це пацюк, що в нього є довгий пацючий хвіст. Ніякого п'ятого бажання. Може, ти ще хочеш Епріл трахнути? Якого хуя ми досі не видавили прища? П'яте бажання, я хочу трахнути Епріл. Тільки мультяшно, не справжню, щоб я трахнув мультяшку. Ось ну цього. Як ти справжню трахнеш, це ж квітень. Ей, колодязь бажань. На. А що, якщо якось по правилам грати, блядь, скільки там треба бажань, стільки й робити? Так я ж насправді, ну... Я знов ожив, я вічний прищ. Це я зробив бонусом, якщо вам цікаво. Добре, у вас було 5 бажань, я всіх... Я їх виконую. Можете йти, труп друга забирайте, це на вашому сумлінні, виродки, і все, більше сюди ніколи не повертайтеся. 5 бажань, всі виконую найближчий місяць. Такий дедлайн. Мені здається, це якийсь український бюрократ. Він пиздить і нічого не виконає. А в цей час десь там Сплінтер. Приліп. Господи. Вчителю, це ти? Навчи мене кунг-фу. Вставай сюди. Я не можу. Видави мене туди. А. Збери свою силу і роби хвостом. Ща. Колодязь, мені набридло кунг-фу. А все, відповідальність. Це був твій вибір. Блядь. А я поки поїм сиру. Слухайте мене. Ми застряли. Ви розумієте, про що? Так. Це ілюзія, яку робить Криниця. Ми застряли в ілюзіях. Що ж нам робити? Треба якось вибратися, я не знаю як. Може, треба плюнути в колодязь, щоб пригодилося ще води напитися. У нас, здається, було четверо спочатку. Господи, ця ілюзія зводить мене з розуму. Це мара. Мара. Я ж казав, краще було в баскетбол грати. О, Господи. Стійте, я... Я починаю згадувати, як ми грали в баскетбол, і хтось почав чесатися. Моє життя повертається назад. Я колись був чуваком, який постійно чешеться. Так, я пам'ятаю це. Я пам'ятаю це відчуття. Чесатися. Треба чесатися. Чесотка. Треба чесатися. Чесатися, щоб прокинутися в своєму ліжку, ніби чесаться. Нічого не було. Щипатися. Чесатися. Щипатися. Бий себе. Бий себе. Фонар. Що це ви роза хуйню без мене робите? Фонар під моїм оком, він покаже нам шлях. Хіпануться. Стой, я згадав. Я Борис. Ти Борис? Я Борис. А Борис – це завжди допомога. Геніальні відповіді. Питай, що хочеш. Хто готовий? Прошу. Хто найкращий з черепашок ніндзя? Ейприл.
Наступне запитання. Прошу. Як визначити ідеальну довжину туалетного паперу? Гіпотенуза. Куту. Гімна. Дорівнює. Сумі. Квадратів. Пальців. Наступне, прошу. На кого перетвориться жаба Буданова, коли він її поцілує? На Арестовича. Прошу. Куди можна піти в комендантську годину? Куди можна піти в комендантську годину? Додому. Прошу. Як Загайкевич збирав команду королів крінжу? З будуна. Як і все в цьому житті, блядь. І так, останні запитання. Бачу дві руки. От вас двох всі запитаємо. Прошу. Чим прищі відрізняються від п'яного відчима? Прищі? Не. Пиздять. І? Вони. Дуже. Рідні. Що ж, одна з фінальних імпровізацій, яку ми сьогодні зіграємо, це мюзикл. Все правила такі самі, як і до цього. Ви загадуєте нам імпровізацію, ми її граємо, але в будь-який момент герої можуть почати співати, як в справжньому мюзиклі. Включається музика і починається музикальний номер. Підніміть, будь ласка, руку, людина, котра може загадати тему для мюзикла. Словон, обирай, давай, направо чи наліво? Чи а ось дівчинка все, майже... Все, от я поняв. Дівчинка, прошу. Я не бачу. Юний орел. Це все, що ви мали сказати. Це типу okay. Вич чи що? А? Ну, юний орел, вона ніби представилась. А яка? Ну, яка тема? Так, окей, давайте ще іншої людини запитаємо, там була рука, прошу. Дякую вам, дуже гарна тема. Так, юний орел і... Могла би бути, але ви не продовжили. Комарі намагаються потрапити в кімнату через москітну сітку. Комарі намагаються потрапити в кімнату через москітну сітку. А юний орел? Ну, десь там теж заплутався. А юний орел полетів нахуй. Як і Поплавський. Да. Комарі намагаються потрапити в кімнату через москітну сітку. І юний, і юний орел. Орел. Секретне завдання. Комар номер 563 і комар 007 намагаються потрапити через москітну сітку. Ти можеш не наспівувати юний орел. Вибач, щось голос якось надишався гелію, був в дитячому парку. Вкусив дівчинку за дубку. Пшт, прийом, прийом. Так, так. Як завдання? Ви бачите сітку? Пшт, пшт. Так, бачимо. Да. Що далі? Підходьте до сітки і просочуйтесь. Будуть якісь поради, чи просто, ну, просочуватися? Обмажте себе олією. Ага, агенте Адамс, тобі не здається, що наш бос трохи з'їхав з глузду? Маш, я все бачу. Тепер на мене намаш. Мажте один одного. Я бачу вас по маленькій камері. Мені здається, як незручно мазати і летіти одночасно. Мені здається, це... Пастка. Пастка? Так. Ти хочеш сказати, що наша... Від нас хочуть позбутися, от що я хочу сказати. Нас, так. Пам'ятаєте ваше завдання? Так, так, ми самки, пам'ятаємо. Самки, підлетіть до людини та висадьте її кров. Ми пам'ятаємо наш гімн нашої служби комарів. Ау-ау! Ау-ау!
оу, oh, є. Yeah. Нас не зупинуть жодна сітка, твоя партія, друже. Я хочу залетіти до когось додому і жужжати в нього над вухом. Не тому, що я Боже створіння, а просто тому, що я люблю зайобувати всіх. Комар, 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 непотрібна істота, але яка від нього тошнота. Комар, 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 всіх бісить, але кров сосе, як Угорщина сосе в Росії. Мені завжди подобалися твої добивки про Угорщину. Давай просочуватися. Давай просочуватися. Що там? Стривай. Але якщо це пастка, то, можливо, ми не будемо просочуватися. Бо мій батько перед смертю сказав мені: Комаре Елвіс. Так мене звуть, Комар Елвіс. Ніколи не довіряй тому, кров кого ти не смоктав. Хер зна, що в нього на умі. Твій батько був угорець? Так, але він був єдиний нормальний угорець. І він сказав, що коли у нас буде завдання потрапити в пастку через потрапити в сітку, то це буде пастка. Не слухай, треба. Я і сам думав, що це пастка. Але ми комарі. Ми живемо дуже мало. Колись я був дуже глупим комаром і думав, що пастка – це маленька зубна паста для карликів. Рекламна пауза. Ой, не можу дотягтися. Блять, я так хочу почистити зуби, я 10 лет їх не чистив. Не можете дотягнутися до зубної пасти? Твою мать. Вам допоможе зубная пастка. Купи, купи, купи її, зубна пастка сьогодні по знижці. Ти можеш взяти її в АТП, але пам'ятай, якщо ти не карлик, не маленька людина, то вона тобі не потрібна. Ці не маленькі, такі як ми. Повертаємося до місії комарів. Я колись бачив рекламу, до речі. Так, пам'ятаю ще, коли ми були маленькими, пам'ятаю цю рекламу. Ну що, ти думаєш, варто таки полізти? Навіщо ти хочеш полізти в цю пастку, якщо ти знаєш, що це пастка? Просто хочеться динаміки додати в етюд, якщо чесно. Ну, це благородна справа. Добре. О, мене схопили за комаряче очко. Хто? Це сітка. Це сітка, так? Давай, я не дивлюся. Я не можу, воно тримає мене, воно... Це незвичайна щітка. Це павук. Я теж павук, тобі теж за очко прилетіло. Ми павуки, що ви робите тут? Ми теж хочемо накуритися, як павуки. Ні, це тільки павуки можна так накурити. Все скінчилося. Ти знаєш, що це означає? Якщо вони накурилися, як павуки, то ми зараз насосемося, як комарі. Почекай. Це пастка. Я тобі з самого початку про це казав. Я тобі також про це казав, але що поробиш, це пастка, але й ми не прості. Ми... Кажіть, смачненький. Ми агенти, давай їм покажемо наше... Бойове мистецтво. Ти не розумієш. Адже наше керівництво нас і здало цим павукам. Воно хотіло позбавитися нас і в такий нестерпний та позорний манер. Я пропоную вбити їх і потім вбити керівництво. Ми зможемо це. Пам'ятаєш, чому нас вчив нас комарячий сенсей? Так, завжди тримай ствол. Блядь. Ча! Ча! І співай, коли їх заєпашив. Ми заєпашили комарів. Ми заєпашили комарів. Ні, це були павуки. Ми павуки, блядь. Переспівуй. Давай, у мене ствол є команда. Rewind select. Oh, yeah. Ми заєпашили павуків. Ми заєпашили павуків. Бо ми комарі, які
заєбачили павуків. А в цей час люди в квартирі. Гамноти. Повертаємося до комарів. Тим часом в павучому раю. Смотри, скільки курева! Все в павутині. Да. Господи. Це о, ласкаво просимо. Це я, райський пастор павучого раю. Слухай. Це павучий рай, де всі накурюються, як павуки, та славлять павучого Господа. Ура! Алілуя! Алілуя! А можна цих людей маленьких давити, так? Да, звісно. А бачите ось ту людину? Вона вас вкусить, і ви станете... павуком-людиною. Фу, ні, а потім буде ще один павук, людини. Який до вас ось так підползе, та зверху, знизу до гори буде вас цілувати. Так, так, це якісь збочення, подожди. Це якщо захочете. Ти давай лучше до діла, вас тут рай, вас десь тут сосуть. Да, сосуть у нас ось там. Якщо хочете, проходьте. Там кімната для угорських павуків. У нас там працює Ілля. Він таке робить. А може, щоб не так сумно, ви б нам заспівали, що у вас тут в раю? Давайте заспіваємо. Пам'ятайте один райський павучий рух, бо якщо ви його не зробите, ви попадете в павуче пекло. Там треба казати «Алелуя!» Обов'язково в кінці. А тепер всі підніміть свої лапки! І всі павуки, які в цьому залі, підніміть свої лапки ось так! Та взмоліться павучому Богу! Дякуємо, Бог, павучий Бог, за те, що дав нам страшне їбало. Люди нас бояться, їх називають арахнофоби, що означає, що ми арахнофобо-арахнофіли. Так, ми боїмося арахамію. Єдине, чого нам не вистачає, це накуритися, як павуки, і тут нас повно всього. Алілуя! Тим часом керівник комарів. Сьогодні ми проводжуємо в останній путь два мокрих п'ятна. На жаль, я мало знав цих відважних бойців, але їм не вдалося відсосати. Кожен день ми робимо небезпечні виліти серед людей і сосемо. Ми відсмактуємо по повній, але інколи ми гинемо. І про це моя пісня. Одного разу я народився маленьким комаром. Я точив свій носик напільничком. Я мріяв про те, що я знайду людину і всосуть в неї. Друга крупа крові моя любима. Моя любима. Знімемо свої вусики на честь героїв. У мене є останні слова. Я маю зізнатися. Він має зізнатися. Я був не героєм, я був зрадником, бо я сосав тільки групу крові на рукаві. Ти сосав весь цей час групу крові на рукаві? Да. Тому моя смерть була недаремна. Піздець. А, і знову матюкнувся. Обіцяв собі не матюкатися. Па-па-па!
Знаєш, що було прикольно? А? Якби зараз щось таке парадне було. А, я думав, ти скажеш, небудь... Цоя заспівав. Ні, нахуй Цоя. Як то кажуть, Віктор Цой, слава Богу, не живой. Це де так кажуть? Це... Московський патріархат чи... Да, чи я думаю, який? Потрібен якийсь золотий дощ. Ні. Давай, треба пісню якусь фінальну. Да, пісню. Давай пісню фінальну, і потім золотий дощ. Пісню комара над вухом. Підспівуй, ти знаєш слова. Добре. Кров. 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 І ні жодної групи крові, тільки кров. Кров, підспівуй ти також. Я цей, блядь, юний орел. Для вас є 36 питань. А що 36? Не знаю. Складне питання. Це 37-е, найскладніше. Точно. Задавай. От коли ти среш? Зараз. А я не зараз. Яке друге питання? Другого вже не треба. Першого достатньо. Ну і добре. А я купив собі пральну машину робота. Нічого собі. З неї винімаєш одяг, і вона така: я розгружена, я розгружена. Мабуть, тренінг якийсь пройшла особистого розвитку. Я колись також купив собі пральну машину робота. Але штучний інтелект змусив його подумати, що брати одяг – це не для нього. Йому потрібно їхати в велике місто, займатися криптовалютами, купувати собі щось. Так, да, краще б залишився в селі, як ті кути. А потім в них згорає будинок, і вони виносять гаманці. А могли винести? Ай, щось мудре? Урок якийсь винести могли? Та ні. Ай, в мене один знайомий рятував котів все життя. І що? Це що, він котофіл якийсь чи що? Котів ні. Любив? Бігав по ветеринарним клінікам. Казав, ні, цей кіт залишиться з яйцями. І забирав його. І віддавав свої, правильно? Неправильно? Так, да. Так. Да, да. То це не зараз кіт з його яйцями, чи що? Ковшачий Робін Гуд. Тільки два рази він врятував двох котів. І то... Получається, в одного одне, а в іншого... Як то кажуть, напівкошечки. Напів'яєчка. Це був пасхальний кот. Ох, наче вся жизнь перед очима пролетіла, правда? Пасхальний кот? В мене друзі писали пасхальний кот, а потім стали група яєчні котики. Яєчні, може полуничні? А може й полуничні? Так і не пограв перед смертю в баскетбол?
Лариса, я помер. О, дякую вам, шановні! Це було неповторне імпровізійне шоу «Королі Крінжу». Дайте оплески людям, які привізали сьогодні для вас. Це наш звукар Ілюка. І привізували на сцені В'ячеслав Ніконоров, Антон Стенюк, Олександр Качура. І мене звуть Свят Загайкевич. Дякую вам.